Щойно у крамницях Німеччини та Америки почали шаленими темпами скуповувати туалетний папір, місцеві кондитери вирішили не пасти задніх і запропонували своїм клієнтам популярний товар у вигляді торту. Кондитер Тім Кортум з Дортмунда, містечка у Німеччині, під час коронавірусної паніки у березні продавав щодня по 200 тортів, схожих на рулон туалетного паперу. Ідея сподобалася і українці Юлії Антоновій. Кондитерка Запоріжжя створила свій варіант десерту. Це ідея не нова, це не моя ідея. Я її побачила, підгледіла у кондитері в Нью-Йорку, коли дивилася про посилення карантинних заходів у Сполучених Штатах. І коли в нас посилювали вже карантинні заходи 6 квітня в Запоріжжі, то я зробила, аби трошки підняти настрій. Торти, схожі на туалетний папір, декоровані однаково, але всередині, каже кондитерка, різноманітні. Варіантів начинок та бісквітів безліч. Всередині він може бути абсолютно різним на будь-який смак. Я обрала для себе шоколадний бісквіт і крем-чіз. Також я його робила ще й з вишнями. Можна його робити і з білим бісквітом, звичайним, класичним. Можна його робити з будь-яким абсолютно, хоч то буде бісквіт королеви Вікторії, чи то буде червоний бархат, або шпинат, абсолютно будь-який можна зробити. І сама фішка лише в декоруванні. Вирізала і тепер за допомогою спеціального інструменту зробимо текстуру. Просто прокочую. Кріпимо. Збоку за допомогою пензлика та водички. Свої оригінальні торти Юлія дарує друзям. Щоправда, коли у магазинах ажіотаж на туалетний папір вщух, виготовляти їх стало менше. Найближчим часом планує створити ще один оригінальний кондитерський витвір, який підказав карантин – торт у вигляді коронавірусу. Юлія Демченко, Борис Єфімов, Open News, телеканал «Відкритий».